Закарпаття і війна. Два непрості роки. Одноденну виставку під такою назвою представили в Ужгороді. Виставка про те, як переживає Закарпаття війну, як допомагає, волонтерить, проживає в останню путь героїв. Одним словом, все, що відбувається на Закарпатті, ці всі миттєвості, скажімо так, закарпатського тилового життя зафіксували фоторепортери. Це роботи, починаючи з 24 лютого 2022 року і до сьогоднішніх днів. Це вже друга виставка, яку організовує місцевий прес-клуб. Тут представили 50 робіт 8 закарпатських фоторепортерів, які з перших днів війни фіксували події в області. Багато є відгуків про те, що Закарпаття не чує війни, не переживає війну. Але як ми бачимо на фото, Закарпаття переживає війну і не менше, ніж інші регіони. Там так само гинуть наші рідні, наші близькі, друзі. І в мене особисто двоюрідний брат загинув, і це словами не передати. Виставка одноденна. Її розмістили на площі Театральній. Усі охочі мали можливість оглянути світлини та поспілкуватися з їх авторами. Виставка викликає, звичайно, захоплення. Захоплення українськими воїнами, захоплення українським народом, його незламністю і непереможністю. Просто крають серце, особливо ось це там, де військовий без кінцівки і дивиться на Синьовірський перевал. Це, звичайно, наші люди – це дуже велика сила насправді. І ми зараз боремось з великим злом в всьому світі, тому нам тільки сили. Вже 22 травня роботи зможуть побачити і жителі Мукачева. Далі Закарпаття і війна два непрості роки помандрує і іншими містами області, а також у Словаччину та Румунію. Організатори заходу вкотре хочуть нагадати, що в Україні триває війна, і тільки спільними зусиллями можна здолати ворога.